Мої вітання. Приємно познайомитись. Взаєм. Презентація і ваше дослідження має назву «Дослідження поведінки та настроїв українців, що вимушено були виїхали, так, що вимушені переселені до Європи». Добре, що Європа запропонувала окремий статус втікачів від війни, ми не біженці. Але все-таки давайте почнемо з дійсно з настроїв. Що ви помітили? Тому що в своїх журналістських дослідженнях ми бачимо, що настрої людей, які приїхали в край, різні. Хтось очікує моменту, щоб якнайшвидше повернутись. Хтось розраховує на те, щоб, можливо, лишитись. А хтось поки що використовує цю ситуацію з соціальною допомогою, але... скажімо так, в очікуванні, що буде відбуватись в Україні, і не визначився. Так, я зараз знаходжуся в Берліні, і ми розуміємо, що Україну може очікувати справді демографічна катастрофа після того, як війна закінчиться. З точки зору поверхневої, можна сказати, що більшість людей, 89%, збираються повернутися додому, мають намір повернутися додому. Якщо заглибитися трохи в дані, то видно, що 61% говорять про те, що якщо війна затягнеться, вони будуть перебувати за кордоном стільки часу, скільки буде потрібно. І є ймовірність, що їхня думка зміниться з часом, якщо вони облаштують тут життя. Тому що люди, в першу чергу, вони займаються тим, щоб якось зазначити свій статус, визначити свій статус там, де вони знаходяться, зареєструватися, оформити документи, отримати місце, де можна жити якийсь час. Це перші дії, які вони роблять, і це зрозуміло. Другі дії – це їхня інтеграція в це життя. Коли вже пройдені ці перші кроки, вони намагаються потурбуватися в першу чергу про те, щоб допомогти своїм близьким, які залишились в Україні, і допомогти українцям. Це волонтерський рух і допомога своїм близьким. Ну, власне, через таку мету ми побачили, я перепрошую, що багато людей починають повертатись. Ну, принаймні, там 600-700 тисяч повернулись навіть за ці 2 місяці. Я можу сказати, що багато людей їздять, ну, перетинають кордон ще з волонтерською метою, і вони і їздили, і продовжують їздити в обидва боки. Бо дуже багато везуть гуманітарки, дуже велика допомога, і люди з України цим займаються. І цей рух зростає, не зменшується зовсім. Але давайте саме про цю першу складову. Дійсно, українці потрапили в Європу і намагаються, скажімо так, себе легалізувати, показати цей статус тимчасових втікачів від війни. І дивіться, ну хто починав ще з 24 лютого, я бачу, ще досі є приклади, що люди ніби вже в статусі зареєстрованих, але досі не отримують соціального захисту фінансового. І про що це говорить? Що Європа зволікає з виплатами, кожна країна по-своєму. Чи дійсно цей процес тривалий і він не може відбутися одномоментно і швидко? Я можу сказати те, що для мене особисто було дуже великим здивуванням, це бюрократизація процесів от в Німеччині. Нам здавалося, що в Україні все дуже довго і дуже складно. Реально у нас є зараз таке відчуття, що ми вас навчимо, як треба жити. Наше Міністерство цифрової трансформації – це така крутезна круть. Тому що ми насправді маємо дуже багато процесів, які робляться дуже зручно, непомітно, легко і прямо от юзер-френдлі. Ви знаєте, я хочу доповнити, що моя родина також це відчула, вони також в Німеччині, але вони знаходяться зараз поряд Франкфурт на Майні, і наші центри адміністративних послуг, ЦНАПи, вони нібито створювались за моделлю європейською, але вони працюють краще вже і ефективніше, я погоджуюсь з вами. Дійсно, дуже довго і дуже незручно працюють, і якісь такі речі, ну, до смішного виходять. Кожного дня стикаєшся з якимись проблемами. Я не думаю, що ці проблеми є системними і нам хотіли якось зашкодити. Ні. Вони так живуть. Чи вплинуло знання мови? Тому що я бачу, що дійсно у нас тільки 45% знали англійську, ті, хто виїхали. Трішечки люди знали польську, німецьку і інші мови. Але, напевно, тому і обирали зручні для себе мовні комунікації, так і обирали ту країну, де вони зможуть хоча б якось спілкуватись, чи ні? Знання мови не було драйвером.
ми бачимо, що загалом 8% від опитаних виїжджали кудись через знання мови. І ми не бачимо ніякої там кореляції в Польщі, можливо, тому що все ж у нас найрозповсюджена іноземна мова англійська, а Британія не так, щоб сильно багато прийняла українців. Тому знання англійської мови в Чехії, якщо й допомагає, то навряд чи вони вибрали Чехію, бо знають англійську. Польську знають 8%, німецьку мову знають 5%. Як вони спілкуються в інших країнах? 37% от спілкуються англійською. Знають англійську 45%, а спілкуються 37%. Не завжди це допомагає. 32% спілкуються через перекладача або волонтерів. 24% спілкуються через членів родини, які перекладають. 22% написали, що спілкуються на мові країни, де перебувають. Це загалом 22% спілкуються на мові країни, яка перебуває. Тобто, ну, от ситуація така. Серед тих людей, які збираються залишитися в Європі, більше тих, хто знає принаймні англійську або ще якусь мову, більше, ніж загалом. Ну і люди планують вчити мову тої країни, в якій вони перебувають. І досить великий відсоток про це говорить. За вашим досвідом, якщо людина не знає мови і не має друзів, хто б допоміг у легалізації, чи наскільки це складно? Я думаю, це складно. Я думаю, це дуже складно. Насправді, те, що ми знаємо, що є два фактори, які найбільше впливали на рішення українців про вибір країни. Перший фактор – це наявність якихось близьких родичів, друзів, знайомих, хоч когось, хто є там. Їхати в нікуди дуже складно. І другий фактор – це близькість до кордону. Це зовсім інша історія. Зараз ми трохи відхилюся в іншу сторону. Близькість до кордону свідчить про саме тому Польща прийняла так багато біженців. Вони їдуть ненадовго, щоб було близько повертатися. Це основний аргумент, чому в Польщі так багато наших біженців. Близькість до кордону. І ми це маємо статистично доведено. І на третьому місці, особливо це яскраво виражено в Німеччині, це соціальна допомога. Там 30% серед тих, хто переїхали в Німеччину, 32%, виїхали через цю соціальну допомогу. Це був один з аргументів, чому вони обрали цю країну. Так от, повертаючись до того, що кордони... Близькість до кордонів – це свідчить про бажання повернутися. Дуже мало людей обирали країну, тому що там гарний клімат, тому що там приємно жити, там якісь мізерні відсотки. Але от це свідчить про те, що люди хочуть повернутися. Але дивіться, повернемось до тих, хто все-таки обирає шлях лишитись. Ми розуміємо, який це бонус для Європи, тому що дійсно в нас люди швидко можуть пройти цю асиміляцію, так, адаптуватись, влаштуватись на гарні роботи. Але чи дасть це нам якийсь позитив для України? Можливо, знаєте, наші міжнародні зв'язки, можливо, наша інтеграція в Європу. Як ви вважаєте? Можливо, особиста думка. Нам це теж на користь, чи ми просто втрачаємо наших громадян? І те, що я тут бачу, я думаю, що після війни Україна буде мати більше, скажімо так, навіть кваліфікованої робочої сили з Європи. Тому що Європа дуже зацікавлена в тому, щоб допомагати Україні, цікавиться Україною, і люди поїдуть. І подивитися, як туристи, і в нас буде розвиватися туристичний напрямок. І також помогти і попрацювати, тому що вони реально хочуть допомогти. Не говорячи, якщо ми не говоримо про уряд, про владу, а говоримо про простих людей, вони реально хочуть допомогти. І якщо в них є така проста можливість зробити перше, друге, третє, піти з кимось в якісь там інстанції, вони щиро пропонують допомогу. Просто люди. І я думаю, що після війни також це буде відображатися і на тому, що ми будемо мати приток сили
з Європи в вигляді європейців. Вони до нас поїдуть, а не ми до них. Супер. Ну що, бажаємо нам мирного неба над Україною, так? Швидкої перемоги. Ну, а вам комфортного перебування за кордоном зараз. Дякую, дякую. А ви тримайтеся.